Нас завірили, що будівництва не буде. І ми немножечко розслабились. Нас запевнили, що будівництва не буде, і ми трішки розслабились. Хотілося б, щоб наші діти навчались не всупереч всьому, а щоб ми їм допомагали. В даній ситуації нашим дітям доведеться навчатись в темряві. Від самого ранку доведеться вмикати електронне освітлення, хоча за законом до 4-ї години дня повинно бути денне освітлення. Бути звичайне освітлення. У нас існує інше питання. Це питання безпеки дітей, це питання освітлення території, це питання, чи не буде завдавати ця будівля відповідно шкоди гімназії. Тобто ґрунт, тріщини можливі, ну і інші негативні наслідки. Було прийнято рішення звернутися з запитами в усі відповідні інстанції. По-перше, щодо дозволів будівництва, по-друге, провести експертизу на питання, чи не буде затемнено відповідно гімназія, коли буде побудоване будівництво.